Ну, ви зрозумієте, зараз проти українського народу робиться атака. От нас зараз помирає більше, ніж народжується. От зараз в Україні беруть і спеціально населяють етнічних і расових чужинців. Спеціально населяють людей, а хто, яких хто? Назови замовні. Іменами. Замовні. А хто? Заберуть і населяють зараз сюди людей, які нічим з цією землею не пов'язані. Люди, які не пов'язані з цією землею, навіть ви, хлопці, да? Ви не маєте відповідальності перед нею. Вам плювать, насправді вам плювать, що буде. Так, думаєте, якщо так дійде до чогось великого і принципового, ви ніколи за цю землю, ну, це ваше предположення. Ну, чим же це зараз говорити? Олесь Вахній, націоналіст, колишній лідер руху скінхедів, нині член центрального проводу громадянської організації «Чесне слово». Скандально відомий політик та громадський діяч праворадикального спрямування. Діяльність Олеся націлена на пріоритетне утвердження національних інтересів. Відомий своїми зачистками у містах та селах від пам'ятників вождів пролетаріату. На його рахунку кілька тюремних ув'язнень. Зараз Олесь активно займається журналістикою та публіцистикою, хоча за останній час здійснив кілька нападів на редакцію газети «Вєсті». Я розмовляю часто, я майже кожен день спілкуюся з іноземцями або із людьми, які сюди приїхали, і з азербайджанцями, і з вірменами, і з грузинами. Я вам скажу, навіть з африканцями спокійно сижу і п'ю каву. Я щось узнаю. От я вас хочу запитати, ви в Україні скільки років? Ви когось із українських письменників прочитали? Я в Африці ні разу не був, але я прочитав Камору Лая. Не всього, але кілька книжок його читав. Маю свою думку з цього приводу. Якщо ви читали, буду радий почути. Спокійно я з вами дискутую, да? Панове, але коли приїжджають сюди, отакі от ваші, і співплемінники, там, чи з Уганди, чи з Нігерії, чи з Нігера, да, приїжджають і просто показують, що їм насправді плювати на те, що тут відбувається в цій країні серед цього народу. Зараз я закінчую. Оці от люди приїжджають, і вони тут починають раптом заявляти, а що такое, а я теж маю право. І тоді яка повинна бути моя реакція? Але якщо ви любите українські родні пісні? Яка повинна бути моя реакція? Я з тобою спокійно дискутую, правда? Я ж тебе туфлею не кидав.